дуже важливий сьогодні день, тому що ми презентуємо, скажімо так, всі разом, публічно, результати нашої роботи. І сьогодні ми з вами зустрічаємося в рамках нашої четвертої цілі, фундаментальної цілі – це вкрити нашу країну мобільним інтернетом. Дуже багато було зроблено роботи за цей рік. І я вам скажу, що неможливо побудувати цифрову державу, якщо кожен українець не буде мати доступу до якісного інтернету. І ми хочемо, щоб у всіх українців були рівні права, тому це цілий рік разом з операторами фокусуємося на вирішенні цієї проблеми. Ми хочемо, щоб, незважаючи, де ти проживаєш, у кожного українця була можливість отримувати державні послуги, отримувати онлайн-освіту, взагалі розвиватися, соціалізуватися завдяки інтернету. Підписали цей меморандум про розподілення 900-го діапазону, і з 1 липня почався процес вже перелаштування технічних можливостей операторів і покращення активно покриття країни інтернетом. 5,4 мільйони українців отримали доступ до 4G. Це 9,1 тисяча населених пунктів. Тобто за такий короткий період історична кількість людей і населених пунктів вперше отримали доступ до інтернету. Чим ви займаєтесь? Я підприємець, більше 10 років. Клас. Як вас, ви відчули покращення інтернету за останній час? Не тільки покращення інтернету. У нас навіть зв'язку не було ніколи. Тепер при тому, що є інтернет 4G, то це вже бомба. Для нас 4G – це руки розв'язалися. Я можу спілкуватися з бухгалтером своїм, здавати звіти через інтернет, можу замовляти товар через інтернет. І взагалі багато чого. Тут все на інтернеті. Нам дуже цього не вистачало.